Ще давайте про це. Олександр Вишняков з нами зараз на зв'язку є. Це керівник гуманітарного штабу «Рятуємо життя». Олександре, добрий вечір вам. Дякуємо, що доєдналися. Олександре, яка головний напрямок діяльності сьогодні? Чим ви сьогодні опікуєтесь в першу чергу? З перших днів війни бізнес «Мітінвест ДТЕК» при підтримці Офісу Президента і в координації з фондом Рината Ахметова создали гуманітарний штаб «Спасаємо життя». Ціль цього штабу – це закупити і предоставити допомогу в виді продуктів, медикаментів, и средств первой необходимости тем, кто в них сегодня нуждается. А это та категория населения, которая получала помощь еще до войны от государства, и сейчас для них эта помощь является приоритетной для того, чтобы выжить. Как я уже сказал, с первых дней войны организован на базе «Мединвест Польска» гуманитарный хаб на базе логистического центра для того, чтобы аккумулировать помощь со всего мира для тех, кто хочет помочь Украине. И сегодня уже мы запустили второй хаб. Его цель – бесперебойно доставлять продукты питания в наши распределительные центры, которые сегодня расположены в 4 городах Украины, для того, чтобы помощь получили в Авдеевке, в Покровске, в Запорожье, в Кривом Роге, в Каменском. И мы сильно ждем, надеемся, когда будет все-таки гуманитарный коридор для того, чтобы доставить эту помощь в Мариуполь, в которой так нуждаются. От, Олександре, до речі, ви згадали про ці гуманітарні вантажі, які їхали, але ми знаємо, що більшість з них вона так і не змогла доїхати або потрапити, до Маріуполя, тому що вона була просто жорстоко розстріляна, або, якщо не розстріляна, то розвернута і повернута назад. От ви все ще далі логістично розробляєте як цю систему? Ви акцентуєтесь на ті затверджені гуманітарні коридори? Чи намагаєтесь якось волонтерами передавати цю допомогу? От з логістикою як відбувається? Тому що зрозуміло, що вірити росіянам точно не можна, навіть в таких вже затверджених гуманітарних коридорах. Ми розуміємо, що єдиний можливий путь – це коридор, який буде безпечний. Ставити під угрозу життя людей, там, мабуть, буде виходити за рамки гуманітарного розуміння. Ми чекаємо і віримо, що буде все-таки гуманітарний коридор, який дозволить доставити допомогу. Ми готові, набори, готові водителі. Готов транспорт для того, щоб це зробити. Олександре, ті невеличка кількість людей, яка приїхала так, з заблокованого Маріуполя, я знаю, що дуже вагому допомогу свого часу ми надавали психологічну тим людям, які повернулися та або вирвалися з пекла. Скажіть, будь ласка, чи зараз в цьому напрямку, чи є у вас зусилля, чи ви розглядаєте таку допомогу тим людям, які вийшли з заблокованих міст? Смотрите, у нас на базі наших соціальних об'єктів «Мітінвест» створені гуманітарні хаби, куди прибувають переселенці, вынужденные переселенцы, эвакуированные люди. Им оказывается в этих хабах в первую очередь психологическая помощь. Для них организовано горячее питание, помощь медикаментов, если в этом есть необходимость. Вы правы, действительно, Олег, эта экспертиза еще с 2014 года, когда фонд Рината Ахметова помогал там, в ходе войны на Востоке, Донецкой и Луганской областей. И эта экспертиза сегодня легла в основу создания этого гуманитарного штаба. Потому что для нас те люди, которые их более 5 миллионов получили тогда помощь, для нас сегодня это является миссией выполнимой. Ми так розуміємо, що також долучається і міжнародна допомога сюди. Ви її приймаєте, це є міжнародний певний хаб, правильно, наскільки я зрозуміла? Розкажіть трошки про це, про які країни йде мова, що це за допомога, як ви тут змогли організувати процес? Как сказал ранее, первый хаб, который был, он был на основе «Мітінвест» в Польше организован. Он находился в городе Славков, это международный гуманитарный хаб. Мы открыли еще один, потому что достаточно много продуктов. Наша задача – доставлять их в нужное время, в нужном количестве и вовремя. Для этого сегодня работает два гуманитарных хаба. На эти хабы приходят в своей сути два типа помощи. Первая помощь – это от доноров, это наши клиенты, это наши партнеры, это небезразличные люди и организации, которые сегодня хотят и могут помогать Украине. Наша задача — саккумулировать это все, скомплектовать и максимально быстро передать ее на распределительные центры. Вторым каналом является закупка помощи за средства компании. Часть продуктов мы закупаем в Европе,
ту, которую можно купить, на которые не распространяются моратории, например, так подсолнечное масло, которое, к сожалению, сегодня можно купить только на внутреннем у нас рынке. Все эти продукты мы доставляем оперативно на распределительные центры Кривой Рог, Запорожье, крупнейший гуманитарный центр Мединвеста, в Днепре и в Каменском, где из них формируют наборы для тех, кто в них нуждается. Страны, которые уже оказали помощь, это Румыния, это страны Прибалтики, это Нидерланды, это Германия, это, конечно же, Польша. И в этом направлении можно говорить о том, что мы уже поставили системное взаимодействие. У нас есть сайт, на котором есть вся информация для тех, кто хочет получить помощь. У нас есть благотворительный фонд, создан, называется Do It Together. Аудит этого фонда будет проходить по всем международным стандартам. Мы достаточно прозрачны для тех, кто хочет видеть и быть уверен, что эта помощь дойдет до людей. А мы, в свою очередь, будем работать над тем, щоб це було максимально швидко і максимально оперативно. Олександр, розкажіть, будь ласка, про ту допомогу, яка західним співтовариствам до нас доходить. Немає нічого поганого в тому, що ми просимо щось конкретне, а не те, що західні партнери можуть нам надати. Чи немає тут ніяких, знаєте, невідповідностей? Тобто ми даємо те, що є, а нам треба трошки потрібно від України. Та чи є там розуміння на цьому рівні? Вы знаете, первый запрос, который был, вы скажите, что вам надо, мы поможем. Вот эта рука, которая дающая, и спектр этой помощи достаточно широк, от там спальных вещей, от там обычных обыденных вещей. Более системно мы работаем в направлении все-таки продуктов. Мы показали свой базовый набор, этот набор, который рекомендован Всемирной организацией здравоохранения. Он понятен всей Европе, он понятен всему миру, потому что он сбалансирован в энергетической ценности. Жиры, белки, углеводы. И сегодня в состав входит то, что входило и в 2014-м. Масло подсолнечное, сахар и крупа, макароны. Все, в принципе, они это знают и не поставляют в рамках вот этого продукта. Плюс есть желающие, которые мы бы хотели перечислить средства. Пожалуйста, вот возьмите, помогите тем, кто в них нуждается. То есть на нас сегодня смотрят как на системных, на понятных, на прозрачных и на способных выполнить то, в чем нуждаются сегодня жители нашей страны. Олександре, а наскільки в цьому допомагає ось саме те, про що ви зараз говорили? Ми з 2014-го змогли це організувати, так? Ми набили на цьому руку, на жаль, так? Але ми чітко знаємо, що в першу чергу потрібно людям, які опинилися в такій ситуації. Це дуже важливо мати серед міжнародних партнерів оцю репутацію фонду, компанії, яка точно знає, що це допоможе тим людям, які цього потребують. Я вважаю, це основа. Це основа, на яку можна говорити об об'ємах, можна говорити о сроках, можна говорити о чому угодно, але в основі цього лежить репутація і та внутрішня дієспособність і готовність команди сьогодні на всю сталість, на весь режим 24/7, в якому ми працюємо. Это лежит в основе, и для нас это всегда будет приоритетом, что мы умеем это делать системно и эффективно, и мы готовы продолжать это делать столько, сколько в этом будет необходимость. Так, на жаль, я б хотів би сказати, щоб ми це завершили завтра. На жаль, ми не зможемо цього сказати, тим більше, що ми не зможемо цього зробити. Але, знаєте, мене особисто гріє та думка і фраза акціонера про те, що ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, так, і міжнародне співтовариство нам цьому допомагає так само бути впевненими, що ця допомога не припиниться, і люди, які мають в цьому потребу, вони її отримають. Таким чином репутація України абсолютно буде збережена в цьому сенсі також. Олександре, спасибі вам величезне. Дякуємо, що доєдналися, і за інформацію. Бажаємо успіхів. Дуже непростій справі зараз, але дякуємо, що ви це робите і не зупиняєтесь. Олександр Вишняков був з нами на зв'язку. Це керівник гуманітарного штабу «Рятуємо життя».